Блогерство – невід'ємна частка нашого життя. Що ж об'єднує блогерів у нашому місті, ну і взагалі в Україні? Будемо дізнаватися від гостя, яка прийшла до нашої студії. Це Дарина Остапчук, блогерка, організаторка блогерського руху. Тож, Дарино, ви блогер, так? Блогерка, яка вже протягом, мабуть, якогось часу займаєтесь тим, що об'єднуєте людей з якоюсь метою, так? Чому ви стали блогеркою і що вас надихає взагалі у цьому процесі? Блогером я стала где-то 4 года назад. Я вместе с родителями переехала жить в Египет. Мы там жили почти год. И с того момента я начала вести свой блог. Писала о Египте, о том, как переехать, о том, как там жить, как вообще все это происходит. И начала именно писать посты, писать тексты. Появилась как раз тогда функция Stories, начала снимать видео. И как-то меня весь этот процесс прям поглотил. Когда вернулась обратно в Украину, начала писать об отношениях, о психологии отношений. Это тема, которая тоже меня очень заинтересовала. И на сегодняшний день со мной, с моим мужчиной живет пасынок, его сын, и я примеряю на себя роль мамы, и мой блог уже переходит больше в такой, наверное, мамский, как называется. Вот. И как бы я думала об идее создания какого-то блогерского движения в Днепре последний год. Прям очень мне захотелось сделать такое что-то особенное именно в нашем городе, потому что я ездила на разные блогерские мероприятия по Украине, и самое такое, что меня заинтересовало, это было в Харькове. Организовалась ассоциация блогеров Украины, куда я вступила, ездила на мероприятия туда, и мне понравилось, что именно вот организация всего этого процесса, объединение всех блогеров вместе, и я заинтересовалась и захотела сделать такое же в нашем городе. А чему блогеры взагалі могут объединяться? Им, мне кажется, аудитории достаточно для того, чтобы просто быть скрізь и завжди с усіма. А они все же объединяются. Объединяются для обмена опытом, для того, чтобы узнать какие-то новые фишки, какие-то новые веяния, не знаю, как чего бы такого хотелось открыть что-то новое для себя. Mm-hmm. Потому что каждый сам себе по одному, и хочется единомышленников, которые понимали бы, когда ты начинаешь снимать сторис, снимать видео какие-то, и рядом, когда люди далекие от блогерства, они не очень это понимают. А чему? Как вы думаете? Когда вот идешь по улице, держишь в руке телефон и снимаешь какие-то видео, многие люди со стороны смотрят странно и не понимают, ну как, зачем человек это делает. А у блогера уже с каждым днем это вырабатывается как привычка, делиться каждым своим моментом в жизни, рассказывать о том, куда иду, что делаю, с какой целью и так далее. А ось багато людей можуть зараз вам сказати, що для чого ви ось показуєте на загальний осуд те, що можна було б приховати. Все ж українське суспільство, воно не настільки відкрите, не настільки можемо ми ділитися кожним своїм кроком, аби вас люди могли не засуджувати, так, інші. Да. Все ж є така думка. Як ви боретеся з цим? Чи просто залишаєте її такою? Я вважаю, що кожен чоловік волен робити те, що він хоче, і як він це бачить. Я не вважаю стидним поділитися якимись своїми утренніми ритуалами, які я роблю, якимись времяпровождением з моєю сім'єю, куди ми ходимо, як ми проводимо час. І можу сказати, що когда я делюсь какими-то местами, мои подписчики откликаются, они пишут, задают мне вопросы, где, что за место, куда, где вы отдыхали. И я понимаю, что им это интересно. И они уже наблюдают за мной, за моей жизнью, как за каким-то сериалом. И каждое утро, просыпаясь, открывают сторис, видят, куда я иду, что я делаю. И вот их поглощает этот процесс. А вам это, мабуть, подобается? Конечно. Вам больше хочется показывать всего, что происходит с вами, и, возможно, так наповнювати своє життя, аби ж іншим людям бути теж було би цікаво. Да. Насправді кажуть, що є залежність навіть від блогерства. Да. Ви це помітили? Да. Есть такое, конечно. С чем она повязана? Это уже как обязательный ритуал. Когда ты что-то начинаешь делать, сначала надо снять.
То есть даже вот ты начинаешь завтракать и понимаешь, да, наверное, я сначала сниму сторис и выставлю в сторис, что вот я же завтракаю. И это уже становится обязательным ритуалом, и так настолько поглощаешь, что ты просто уже не замечаешь этого, делаешь на автомате. Треба ж красиво теперь снидать, красиво жить. Себе сервировать завтрак обязательно, чтобы это было как-то презентабельно, да. А як ви думаєте, взагалі ось така повальна, така тяга до показу себе в мережі, наскільки вона взагалі є виправданою? Чи потрібно це робити усім? Багато хто намагається бути. Я вважаю, що це робити не потрібно всім, це потрібно робити тим, людям, які дійсно цього хочуть, і які себе відчувають так, що їм є чим поділитися, і вони хочуть цим ділитися. Тому що, ну, я думаю, не буде дуже цікаво, якщо всі будуть показувати все. Просто ми не встигнемо це все дивитися. Так і є. Насправді люди мають інструменти. Інструменти вже вони давно є, їх колись започаткували, і, до речі, ці люди непогано заробили. Тому що відбулося у нашому суспільстві. Як ви думаєте, чи це надовго? Чи це може якось зійти повністю з рельсів і доведеться вигадувати щось нове? Ні, мені кажеться, що це надовго. Наскільки я знаю, блогерство вже існує більше 15 років. И постепенно оно все больше и больше развивается. И ну, я думаю, что за ним будущее. И моя идея вот в организации этого блогерского движения для того, чтобы продвигать не только себя как личность, но и город наш, какие-то места в этом городе. То есть привлекать в наш город туристов каким-то образом. То есть заниматься не только развитием себя как личности, но и развитием нашего города и нашей страны в какой-то степени. С приводу подписчиков, то завжди кожен блогер борется там за кожну десятку, яка з'являється, їх отримати треба, треба розкрутити себе. Чим ви їх можете розкрутити, чим можете привернути до себе увагу і затримати тут найголовніше, бо вони можуть прийти і піти так само? Не знаю, але моя подача – це іскренність, більше всього. Тобто, якщо в моїй житті відбувається щось неприємне, я об этом тоже рассказываю. Многие блогеры, я заметила, показывают свою жизнь только с хорошей стороны. У меня все хорошо, у меня все идеально, прекрасный день, прекрасная жизнь и так далее. Это уже всем приелось, потому что ну, все люди понимают, что не может быть идеально каждый день. В любом случае, есть какие-то сложности, есть какие-то проблемы. И я частично стараюсь рассказать. Понятное дело, не все 100%, потому что ну, какое-то что-то личное должно немножко быть скрыто. Но я максимально делюсь всеми своими переживанням, якщо от щось в житті таке відбувається. Дарина, взагалі в українському суспільстві, ну, можливо, і в світовому також, але в українському особливо, виникла така проблема, коли блогери беруть на себе місію та роль професіоналів або, можливо, експертів навіть у різних темах і можуть нав'язати свою думку, а оскільки вони мають багато підписників, їм вірять. І тут виникає дуже серйозна небезпека взагалі для нашого суспільства в цілому. Чи ви в своїй асоціації плануєте якимось чином відмежовувати справжніх блогерів-професіоналів від тих, хто може нашкодити і зробити такі неприємності, з якими потім доведеться багато років боротись? Да, в любом случае мы будем контролировать, да, как со своей стороны максимально возможно информацию, которую преподносят блогеры, потому что действительно количество подписчиков влияет на, соответственно, влияние блогера на общество. Поэтому нужно лично от себя контролировать, о чем ты говоришь. Ну и, соответственно, если это будет большая организация, которая будет объединена, то, соответственно, и контролировать, что происходит у этих блогеров также. Хочется запитати, а судді хто? Хто буде контролювати? Тобто, насправді, треба ж розуміти, що той контрольний пункт, як то кажуть, він теж повинен мати ціннісні орієнтири. Так? І знати, що в суспільстві важливо, а що ні. На що треба звертати увагу, а що ні в якому разі не допускати. Я, як основатель, да, этого движения, я хочу быть организатором этого блогерского движения в Днепре и со своей стороны контролировать, что происходит среди членов этой организации. Но сейчас, на сегодняшний день, моя миссия пока нас объединить, потому что в Днепре очень много блогеров. Честно говоря, я не представляла, какое количество. Но и когда сотни. Сотни просто блогеров, действительно, у которых аудитория там от 10 тысяч и до миллиона.
и они находятся в Днепре, и они каждый день находятся в городе, и где-то их можно встретить на улицах, но просто мы об этом не знаем. А на самом деле, ну, если всех нас объединить, то мы действительно можем принести что-то полезное, пользу какую-то принести не только там себе, как личности, а и обществу. А, ну, наприклад, я знаю, що блогери, коли об'єднаються, я собі уявляю, яка аудиторія була в кожного з них і скільки може вона охопити і більше. Бувають такі випадки, коли, дивлячись одного блогера, люди переходять на іншого, теж сумісного по якимось темам, наприклад. І коли вас буде багато, ну, блогерів, так, то ви можете справді таку зробити руйнівну, рушійну силу. Да. І можете принести або як позитивне, так і щось негативне. Можливо, не знаю. Може бути, ніхто не ісключає. Але все на совісті кожного чоловіка. Кожен несе відповідальність за свої поступки і свої дії. І зараз, ну, я вижу, що ми можемо принести велику пользу. Які теми найчастіше розповсюджено в блогерстві і на які такі серйозні моменти звертають увагу люди? Чи дуже часто чутно відгуки і ті коментарі, які є, то це ж справді люди читають, пишуть, реагують, як блогери ставляться до таких от різних коментарів, негативних, які, можливо, негативно щось можуть так розповісти. Ну, я по своєму опиту скажу, що у мене негативних коментарів буває мало. Я не знаю, чому, поки, ну, бувають. Бывает, но мало. Я считаю, что если человек захотел как-то выразить свое мнение, пожалуйста, это его мнение, он так видит, поэтому я принимаю, воспринимаю, но не реагирую. Я не вижу смысла отвечать на негатив негативом. Я лучше в какой-то степени какие-то комментарии могу просто проигнорировать. Не выдаляты? Нет. Зачем? Выдаляти не треба, ну, так? Зачем? Это мнение. Человек потратил время свое, прочитал, что я написала, ответил, высказался. Нужно ценить труд людей. Насправді, з приводу роботи і тієї праці, яку вкладає кожен блогер в свій кожен день, а це величезна кількість витраченого часу на приготування до того, щоб видати інформацію. І така ж велика кількість опрацювання того матеріалу і ще потім відслідковування, бо треба ж дивитися, як люди реагують, скільки людей вже подивилися те, що ви виклали. Скільки часу займає у вас блогерство? По-разному. Иногда, когда я делаю какую-то рекламу какого-то товара, какого-то заведения, это может занять и несколько часов. И если поначалу, когда я занималась блогерством, мой мужчина, допустим, не воспринимал это серьезно. Ну что там, ну сняла рекламу какую-то, ну что, ничего такого. А сейчас он понимает, что я могу снимать одну рекламу, 2-3 часа, потратить время для того, чтобы красиво сфотографировать, для того, чтобы снять видео, смонтировать видео, его обработать. Ну то есть я все делаю это сама. И он понимает, что да, это труд, это действительно как работа. А и в среднем гроші я трачу... Вы зарабатываете на, да, на этом, да, так? Да. Гроші можно заработать. Можно. З чего начинается уже заработок? Это либо товар. Изначально блогеры берут товар по бартеру в обмен на рекламу, но в дальнейшем с повышением активности в профиле блогеры берут также дополнительную оплату за свою работу. Угу. Да. Ну, от ви можете так і домовитися, наприклад, так з тими рекламодателем, да, рекламодавцем, чи, можливо, це просто продавець якийсь буде, і ви домовляєтесь, ось там моя реклама буде коштувати стільки-то. Угу. Ну, це тільки стосується реклами. А якщо ви просто можете постити свої повсякденні витрати, чи повсякденний час проведений, чи той самий сніданок, от, про який ви говорили, тут часу не менше витрачається. Да, але ви нічого не заробляєш. Да? Так, але ж ви робите це для себе. І да, теж ви рахуєте, мабуть, що тут я витратила стільки, а там я витратила стільки, чи не переходить це вже потім на комерційний? Для мене блог – це, мабуть, більше хобі, тому що в мене є основна робота, я працюю офіс-менеджером в IT-компанії, і хобі, Instagram, блог – це для душі. Поэтому я не считаю, сколько я потратила время, не засекаю, что вот сегодня я потратила час, а завтра я потратила 3, а провожу время с удовольствием там. Угу. Ну, мабуть, тому успішно у вас все виходить, і тому так небагато негативних коментарів. Якщо людина хоче цим заробляти, наскільки це зараз реально, і з чого потрібно починати заробіток, як потрібно себе подавати, як потрібно себе розкручувати, це теж важливо на сьогоднішній день, можливо, починаючи блог,
блогеры захочут вас послушать? Первое, это нужно понять, чего ты хочешь и какая ты личность. И все стартует в Инстаграме с личности. Если ты интересная личность, к тебе будут приходить подписчики. Когда будет определенное количество подписчиков, можно уже начинать зарабатывать. Но первое, это нужно регулярность, постоянные сторис, это регулярный постинг, это должны быть интересные темы, которые будут интересны аудитории. Ну а на сегодняшний день уже нужно и заниматься рекламой, в плане заказывать рекламу у других блогеров, для того, чтобы продвинуть себя, потому что на сегодняшний день бесплатно продвигать себя уже очень-очень сложно. И если человек хочет максимально быстро набрать себе аудиторию, чтобы уже зарабатывать, сначала нужно вкладывать и время, и деньги, и энергию для того, чтобы развить свой профиль. Угу. Ну, це ми зараз говоримо лише про частинку мережі, так, однієї з, але ж їх насправді багато і можна себе просувати у різних, так? Ну, не будемо зараз говорити, які їх насправді багато на сьогоднішній день, вони збільшуються, так, і з'являються з кожним днем інші і інші, але принцип один і той самий працює. Поки І чим швидше людина почне займатися цим, себе якось розкручувати, подавати, можливо, вигідно, то тим більше в неї буде результатів. Не всім, звичайно, хочеться бути блогерами, і хтось просто тихенько читає, чи щось там тихенько дивиться, так? Але ж все блогери реагують на ту основну аудиторію, яка є у них, на тих активних підписників, які є. Як їх шукати, як їх набирати? От окрім того, що ви цікава особистість, можливо, так? Можливо, ви правильно все зробили. А от немає тих активних підписників, вони вже в когось, вони вже десь щось зайняті і сидять в інших мережах. Для этого и существуют разные методы продвижения в Инстаграм. Это таргет, это встроенная реклама в Инстаграм, на которую можно запустить в самом приложении и таким образом охватить большое количество аудитории и получить себе новых подписчиков. Либо, возможно, взять рекламу у других блогеров. У блогеров с разной аудиторией можно взять рекламу блогера и 1000 подписчиков, если у него от него может прийти много активных ребят. Можно взять у миллионника, ну это, соответственно, будут другие деньги, но от него тоже придет активная аудитория. И таким образом продвигать и развивать свой блог. Але треба постійність, щоб була, так? Обов'язково. Якщо людина сьогодні захотіла, а завтра вже немає часу, чи немає можливості, то все, так? То вже ви не можете. Будуть ось ці скачки, повищення, спад, і буде нестабільність. Тому, якщо займатися, то займатися постійно. Дарин, але ж ви знаєте, у вас теж може бути сьогодні настрій такий, що ви кожному, усім хочете подарувати свій настрій, своє самопочуття, там, якісь поділитися чимось, а завтра завтра ні. Ви ж людина, все одно, ви хочете відпочити і від мережі також. Іноді я роблю собі вихідні. Якщо, допустимо, вечором я з сім'єю, я можу вечором на кілька годин випасти з Інстаграму, провести час. Декілька годин, всього-навсього. Тобто це не так, що ти на тиждень вийшов і все. На неділі я не випадаю. Я випадаю максимум на кілька годин. Буває іноді на день, але це дуже рідко. Тому що це вже як частина моєї життя. А ви знаєте, багато психологів зараз б'ють на сполох і кажуть, що це не дуже добре для організму бути увесь час в такій напрузі, коли тобі треба це зробити. Тобто ти не відпочиваєш. Так. Я согласна, что есть такое, и нужно как-то это разделять, контролировать, но, в принципе, по себе ощущаю, мне сейчас это не мешает, а дальше посмотрим. Дарина, с приводу тієї организации, яку ви запланували, и что вы хотите сделать, такая будет масштабная такая... Событие такое, да. Так, подія. Що це буде? Чи можете ви розповісти про це більше? Да. Я вже організовувала одну з зустріч. Вона була небольша, у нас було около 15 чоловік блогерів, і це більше була зустріча знайомства. Ми разом з моєю подругою організували в ресторані, зустрітились, познайомились, пообщались, пофотографувалися, і, в принципі, на цьому все. Але я загорілася ідеєю саме якогось масштабного события, щоб це була не просто зустріча познайомитися, а отримати якусь пользу. И поэтому я запланировала это мероприятие спустя
через месяц, получается. Прошлое было у нас 24 февраля, и вот 24 марта у нас будет следующая встреча. Выбрала я концерт-холл, в котором будет проходить это мероприятие. У нас будет 3 спикера, которые будут выступать там на разные темы. Будет фотограф, будет фуршет, еще будут дополнительные развлечения, сейчас все еще в стадии согласования. Но уже есть более 30 блогеров, которые готовы прийти, и есть еще очень много заявок от ребят, которые бы хотели попасть на такое мероприятие, но они не блогеры, но они очень хотят попасть на эту встречу. Пока мы решили, что это будет именно для блогеров, но если и дальше будет продолжаться такой ажиотаж к этой идее, к этой мысли, я думаю, что мы в будущем организуем встречу блогеров, но с гостями уже на коммерческой основе. Угу. Так, зрозуміло. Ну, поки що це безкоштовно, ви хочете зробити. Это бесплатно. А хто за це буде все ж одно треба домовлятися, платити? Це все на бартерній основі. Ага, тобто ви... Ми робимо рекламу заведення. Домовляєтесь, я зрозуміла. Ось так зараз працюють блогери. Можна домовитись, можна зібрати навкруг себе і зробити таке коло однодумців, хто вас підтримує, хто буде слухати, дивитися. І, можливо, блогери справді будуть вирішувати серйозні питання в нашому місті. І зараз ми бачимо цю тенденцію, коли від блогерства багато чого може залежати. Але хочеться, щоб це було дуже обережно, щоб справді не нашкодити ні в якому разі, щоб це все контролювалося. Тому що безконтрольний такий відтік інформації і будь-чого, він теж може впливати на якість життя нашого суспільства, так, на кожної людини. Я вам дуже дякую, Дарино, що прийшли сьогодні до нашої студії. Сподіваємося, що блогерів, тих, які є зараз у нас, їх буде більше, можливо, так, і що вони будуть нести лише позитив, лише пользу. Краще, що є у нашому суспільстві. Вам теж бажаємо триматися, так, і теж себе не переобтяжувати, не перезавантажувати, а хочеться, щоб ви теж і як хобі використовували це лише з позитивом. Дякую Спасибо дуже вам. Большое. Чекаємо ще в нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.